43 випадки кору зафіксували на Волині, починаючи з жовтня минулого року. Серед хворих – і як діти, так і дорослі, кажуть у Волинському обласному лабораторному центрі. Спочатку 2018 року зафіксували 3 нових випадки хвороби. Але епідеміологи побоюються, що з початком навчання у школах ця цифра може стрімко зрости. Тим паче, що восени 2017-го один зі спалахів кору зафіксували саме у навчальному закладі 25-й школі. На сьогодні найбільша кількість захворілих зареєстровано в місті Луцьку – це 26. Також випадки захворювання реєструються в Луцькому, Ківерцівському районі, Любомльському районі. І також поодинокі випадки були зареєстровані в Ковельському, Іваничівському і Лукачинському районах. У лабораторному центрі кажуть, що лише вакцина є єдиним способом берегтись від захворювання. Запевняють, що усі райони області забезпечені бельгійським препаратом, який на 90% захищає від кору. Загалом від початку епідеміологічного періоду в Україні зареєстрували понад 2300 випадків хвороби. Випадки захворювання фіксують до сьогодні. Проте заступниця міністра охорони здоров'я Уляна Супрун переконує, що поки говорити про епідемію кору немає підстав.